Хвороба, яка навалилася зненацька. Павло Васильєв згадує, як кілька років тому перехворів на грип. Каже, майже тиждень боровся проти високої температури. Одного разу вона сягнула позначки вище від 40. Ввечері я лягав спати ще начебто здоровий. Зранку дуже висока температура, головний біль, ломота. І ну, взагалі дуже погано було, як самопочуття таке було. Ну, відчувалося відразу, що це дуже важка хвороба. Щороку кожен восьмий українець хворіє на гострі респіраторні вірусні інфекції. Тільки за минулий тиждень в Україні на грип злягло більше людей, ніж на коронавірус у всьому світі – 217 тисяч. 10 із них померло. Люди гинуть не від самого грипу, а через ускладнення, які він викликає – пневмонія і легенево-серцева недостатність. Ми насправді дійсно недооцінюємо небезпеку самого захворювання на грип, тому що в Україні з початку року вже більше 50 осіб померло від грипу, а від коронавірусу жоден не помер і будемо сподіватися, що не помре. Якщо під час грипу у хворого температура може бути вищою за 40, то коронавірус її майже не спричиняє. Відмінність заключається між коронавірусом та грипом. Це те, що коронавірус – висококонтагіозна вірусна інфекція, для якої характерно безсимптомне насіство. І ще одна особливість – найбільша небезпеки від коронавірусу для людей старшого віку. А до звичайного грипу найуразливіші – діти та вагітні. Грип, з точки зору, скажімо так, смертності, він є більш агресивний, але коронавірус, він небезпечний тим, що до нього не формується імунітет на сьогодні, бо це новий штам вірусу. Для запобігання грипові лікарі радять учасно вакцинуватися. Це найдієвіший засіб. А от проти коронавірусу поки вакцини нема. Тож Усесвітня організація охорони здоров'я радить часто мити руки і намагатися не торкатися обличчя. Адже вірус найлегше потрапляє в людину через слизові оболонки – очі, рот і ніс. Ще радять їсти термічно оброблену або миту їжу. А найголовніше – уникати контактів із хворими.